Під синьо-жовтим прапором приймають присягу. З ним зустрічають почесних гостей країни. Його вивішують в ООН. Перший блакитно-жовтий прапор замайорів у 1848 році на міській ратуші Львова. Головна Руська рада у місті затвердила саме таке поєднання кольорів стягу. Проте синьо-жовті кольори використовувались у державній символіці українців з давних давен. Ще під час заснування міста Лева, а це 1256 рік, князь Данило Галицький подарував його жителям герб із золотим левом на синьому тлі. Чи знали ви, що колись на прапорі кольори розташовувались? Навпаки, у 1917 році українізація царської армії відбувалася під жовто-блакитним стягом, а не блакитно-жовтим. Під таким же прапором йшли у бій під Крутами. Змінився порядок кольорів у 1918 році у період гетьманату Павла Скоропадського. Проте у складі СРСР наш прапор знову зазнав змін. Він був і червоним повністю, і червоно-блакитним. До речі, у 1992 році китайська художниця Мао Мао звернулася до президента Леоніда Кравчука з проханням поміняти навпаки кольори. Бо коли блакитний зверху, на думку жителів Піднебесної, утворюється піктограма, яка означає біду, а ось розташування жовтого над синім буде символізувати процвітання. Проте, як ми знаємо, національний стяг залишився без змін. На 25-ту річницю незалежності України у 2016-му блакитно-жовтий стяг замайорів на вершині, тільки уявіть, найвищого вулкана Охос-дель-Саладо в Андах. Того ж року створили величезний прапор з квітів у Музеї архітектури та побуту Пирогово. Квітковий килим площу 13 тисяч квадратних метрів навіть увійшов до Книги рекордів Гіннеса та Книги рекордів України як найбільший. Дніпро також має на своєму рахунку рекорд. І не один. У 2018 році навпроти історичного музею встановили найвищий флагшток в Україні – 72 метри, на якому розвивається найбільше полотнище – 12 на 18 метрів, вагою 23 кілограми.